Траси Черкаси-Сміла та Сміла-Кам'янка найперші в черзі на ремонт. Через жахливий стан шляхів народні депутати, обласна влада та «Укравтодор» шукають фінансування ямкових робіт на цих ділянках. За ними можуть стати уманські шляхи і відрізок Кам'янка-Городище, повідомив губернатор Юрій Ткаченко. Проте ремонт не почнеться, поки держава не ухвалить зміни до бюджету. А це, за словами Ткаченка, буде не раніше квітня. Реальні ж роботи на цих ділянках можуть початися з травня. Тим часом частину доріг комунального значення полатають за кошти місцевих бюджетів. На додачу, повідомив Ткаченко, гальмують ремонтні роботи величезні фінансові борги облавтодору. Облавтодор з боргами сьогоднішніми, то ви розумієте, що кошти тільки потрапляють з держави, вони відразу уходять то на заробітну плату, то на іншу кредиторську заборгованість. І ще заборгованість більше 4 мільйонів по заробітній платі. І тому у нас ми постійно в діалозі з «Укравтодором» з тим, щоб все-таки отримати ці кошти.